Як не потрапити у рабство? В Івано-Франківську до Міжнародного дня боротьби з торгівлею людьми організували акцію «Лабіринт повний можливостей». Вона має на меті інформувати населення про безпечне навчання, подорожі за кордон і, найголовніше, працевлаштування. Нині, кажуть фахівці, таке питання актуальне в усьому світі. Адже люди, котрі їдуть заробляти гроші у іншу країну, часто опиняються у рабстві. У мене є подруга, яку обманули, якої сказали, що вона поїде танцюристкою, піджейкою, але потім, коли вона переїхала, пересекла кордон до Китаю, їй сказали, що вона буде займатися проституцією, в неї забрали паспорт і все. І вона якимось боком якось звідти втекла. Показати людям суть проблеми ініціатори вирішили за допомогою умовного лабіринту з картону. Його проходили люди, які нібито шукають роботу за кордоном. На шляху вони стикалися з ризиком опинитися у списку тих, хто постраждав від торгівлі людьми. Охочих пройти лабіринт зібрали чимало. Спробувала його опанувати і Галина Штадлер. Жінка розповідає, взяла з собою майже усі потрібні документи. Однак без неприємних сюрпризів не обійшлося. Ми зробили одну помилку. Ми поїхали працювати на безвізі. Це була наша помилка. Не зробили робочу візу. От в цьому питанні всі етапи ми пройшли успішно, а на етапі візи ми неправильно дали відповідь. Таку інформаційну акцію організатори проводять щороку. Та кількість людей, які потрапляють у трудове рабство, не зменшується. За увесь час акції до благодійного фонду «Карітас» звернулося 240 осіб з Івано-Франківської області. Потерпілими стають не лише жінки. Якщо на початку це було сексуальне рабство, більше попадалися люди, жінки, то зараз ми бачимо чоловіче рабство, яке є робота, і це є країни Росії, також є країни близького зарубіжжя, і Польща, і Чехія, і Німеччина, але в більшості це чоловіки, які попадають в робоче рабство. Організатори заходу кажуть, від рабства за кордоном людей можна вберегти. Варто лише розповісти їм, як діяти в складній ситуації. А ще радять про від'їзд обов'язково повідомити рідних. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.